В Україні близько 7 тисяч військових вважаються зниклими безвісти. Це дані уповноваженого з таких питань Олега Котенка. Знайти їх серед загиблих, порівнявши ДНК, завдання в тому числі і міжнародної комісії, яка займається проблемою зниклих безвісти і має лабораторію, де проводять унікальні дослідження. Власна кореспондентка «Укрінформу» в Гаазі Ірина Драбок спілкувалася з тими, хто проводить таку роботу. Зараз вона з нами на прямому зв'язку з Нідерландів. Ірино, вітаю. Цікаві всі подробиці цієї роботи і те, про які результати стосовно зниклих безвісти українців можна говорити нині. Вітаю. Так, дійсно, у штаб-квартирі міжнародної комісії з питань зниклих безвісти мені показали лабораторію та розповіли про ідентифікацію осіб, ДНК-експертизи, а також поділилися своїм досвідом роботи в різних країнах світу, адже організація займається пошуком зниклих безвісти не лише під час війни, а також, наприклад, під час стихійних лих. Також мені вдалося зустрітися з українкою, яка розшукує рідну людину та здавала в лабораторії міжнародної комісії з питань зниклих безвісти свою кров в Газі. Процедура триває кілька хвилин, і така процедура є безкоштовною. Наша з нею розмова, звісно, що була не на камеру, бо вона переживає за близьких, які перебувають наразі на тимчасово окупованій території. Власне, чи не найбільшу кількість запитів наразі з проханням допомогти розшукати рідних, комісія утримає від українців, адже організація має унікальну лабораторію, як ви вже сказали, з ідентифікації людини. І її фахівці беруться навіть за надскладні випадки, наприклад, коли є сильно пошкоджені зразки кісток. Ця міжнародна організація також була залучена до справи про геноцид у Сребрениці. Численні експертизи та міжнародний трибунал ООН тоді довели, що то дійсно було сплановане та організоване масове вбивство. І тоді якраз використовували ДНК як перший спосіб ідентифікації. І, власне, тоді вдалося ідентифікувати 7 тисяч, 8 тисяч мусульманських чоловіків і хлопчиків. Їхні тіла були перепоховані в багатьох братських могилах, що зараз також можна побачити і в Україні. Але тоді, зрештою, приховати нічого не вдалося, і міжнародна організація змогла надати докази для судових процесів. І щодо України, то комісія почала працювати ще 9 років тому. Зокрема, вона була долучена до ідентифікації тіл загиблих після збиття росіянами літака рейсу MH17. І, власне, більше про можливості та унікальну лабораторію Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти я прошу подивитися у моєму сюжеті. Це лабораторія Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти. І саме тут проводять ДНК-тести для того, щоб ідентифікувати зниклих по всьому світі. Сьогодні чи не найбільше запитів надходить з України. Доступ сюди дозволений лише персоналу, який, окрім спеціального захисного одягу, також має здати своє ДНК, аби виключити будь-які ризики під час роботи зі зразками. Фахівці лабораторії вивчають та порівнюють зразки ДНК, зокрема, отримані з місць масових поховань зі зразками слини чи крові родичів зниклих безвісти. Також порівнюються зразки ДНК живих родичів. Це важливо для сімей, яких розлучили, зокрема, внаслідок примусової депортації дітей. Тут мої колеги працюють над відокремленням та очищенням матеріалу ДНК, який був вилучений зі зразка кістки, наприклад, такого, як цей. Потім ми переходимо до наступного етапу процесу, на якому ми оцінюємо і робимо багато копій знайденого матеріалу. Генетичне профілювання у судово-медичному середовищі можна провести за лічені години. Однак, оскільки ми часто працюємо зі зразками кісток, це може зайняти більше часу. І часто мова йде про дні або тижні. Скільки надходить запитів від українців, міжнародна комісія з питань зниклих безвісти наразі не розголошує. На сайті організації покроково пояснюють, як подати заяву на пошук людини. Зробити це можна й українською. Заява про зникнення людини – це перший крок у визнанні факту зникнення. Ми маємо інструкцію, як потрібно надавати інформацію про зниклу особу, про важливі місця, що становлять інтерес. Це можуть бути індивідуальні місця поховань, місця масових поховань або, наприклад, можливі місця утримання під вартою. У цьому випадку інформація подається без жодних персональних даних, тобто анонімно, а потім перевіряється та передається відповідним установам, що можуть надати подальшу допомогу. Члени сім'ї
сім'ї, які подають заяву, отримують верифікаційний ключ або код для оновлення, зміни або видалення інформації. Важливо підтримувати зв'язок з нашими колегами, щоб гарантувати, що інформація є максимально актуальною. Ми розуміємо, що ситуація може змінюватись, що деякі особи вже не бажаються зниклими безвісти, а про інших може надійти нова інформація. З Україною комісія почала співпрацювати ще 9 років тому. У 2014-му Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти працювала у Слов'янську на місці братської могили. Також долучилася до ідентифікації тіл загиблих після збиття росіянами літака рейсу MH17 у небі над Донбасом. Тож кількість зниклих на даний момент величезна, тому ми прагнемо допомогти Україні з розслідуванням справ кожного зниклого безвісти і довести ці справи до рівня, коли ці докази можуть бути надані Міжнародному суду, і це є дуже важливим завданням. Ми це знаємо, і Україна це знає. Ми знаємо це з нашого минулого досвіду роботи на Західних Балканах та в інших регіонах. Угода про співпрацю допоможе нам працювати з Україною, а також з українським громадянським суспільством, щоб визначити всі ті сфери, в яких ми зможемо допомогти. Після повномасштабного вторгнення Росії комісія з питань зниклих безвісти продовжує активно підтримувати Україну та планує запустити велику програму, щоб допомагати родичам та близьким зниклих безвісти відшукати своїх рідних, а також створити в Україні механізм, який допоможе організувати та прискорити ідентифікацію останків вилучених з місць масових поховань. Зібрані матеріали стануть доказами у судових процесах. Власне, кореспондент «Укрінформу» в Газі Ірина Трабок, Суспільне новини, Марафон, Єдині новини.